І більше про візит нового очільника НАТО до Києва розпитаю гостя нашої студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас. Дякую, що прийшли. Олексію, задоволенням прийшов. Вітаю всіх наших шановних глядачів. Отже, Марк Рютте, іще коли він був на посаді прем'єр-міністра Нідерландів, він відзначався такою значною підтримкою України. Він був серед лідерів, які наполягали на виділенні потрібної зброї, комплексів Patriot, F-16, великої кількості боєприпасів, ну і так далі. А от як гадаєте, чи вплине на його таку рішучість і активність нова посада? Ну, генсек НАТО – це не керівник країни чи уряду, це керівник великої організації, яка складається з багатьох країн і в кожної свої інтереси. Ну, Рютте точно досить талановитий політик. Це, в принципі, абсолютно очевидно. Все ж таки, 14 років на посаді прем'єр-міністра Нідерландів – це серйозний термін. За цей термін він відзначився, скажімо, таким, з однієї сторони, такою балансовою комунікаційною політикою, причому як внутрішньополітичною, так і зовнішньополітичною. А з іншої сторони, такою досить простою людською поведінкою. Ну, тобто, такий лідер країни з людським обличчям. Харизматичний. Харизматичний, який їздить на велосипеді, який відмовляється від компенсаційних якихось там з державного бюджету своїх розтрат, який все максимально там мінімалізував, налагодив. І з цих позицій йому, звичайно, набагато легше було шукати і внутрішньої якийсь баланс, тому що до нього ніколи особисто якихось там особливих претензій, тим паче, я вже там мовчу там про якісь там корупційні історії, ні, такого ніколи не було. Та й не забувайте, він творча людина, він музикант, він може вийти на вокзал, зіграти, і це для нього абсолютно нормально, і він знає, де форте, де зробити гучніше, де це, зробити... Це класні чесноти, але він став генсеком НАТО. І далі що? Ми ж підходимо до цієї трансформації. Як я вже зазначав, що ця людина розуміється не тільки на нотах, але й на музиці дипломатії. Він знає всіх лідерів європейських країн. Причому, оскільки це він вже був декілька політичних циклів, він знає представників як влади, так і в опозиції. А це все ж таки костяк НАТО. Тобто, іншими словами, він, на вашу думку, буде здатний вести оцей полілог в даному випадку, з різними урядами, з різними позиціями і так далі. Да, так в тому-то і справа. Це і була його, на відміну з іншими конкурентами, вибачте за тавтологію, конкурентною перевагою. Так, тому що йому не потрібно вкочуватись, по суті, в цю посаду. Він, по-перше, дійсно, ви абсолютно праві, завжди декларував підтримку України. Він знаходився, в принципі, в робочих і в таких досить дипломатичних взаємозв'язках з кандидатом президента Сполучених Штатів на даний момент Трампом, чого так остерігаються інші країни НАТО. Він завжди був за збільшення, відповідно, членських внесків країн-членів НАТО і підтримував завжди публічні всі пріоритети НАТО, навіть знаходячись на посаді прем'єр-міністра Нідерландів. Тому він виглядав дуже такою цікавою і робочою кандидатурою на зміну Столтенбергу, якого там декілька разів вже пронговували, так би мовити, у зв'язку з повномасштабним нападом Російської Федерації на Україну, і зміна генсека тоді могла повпливати на таку безпекову в цілому складову в НАТО. Але, як на мене, Столтенберг вже точно свою місію, яку він міг зробити, він уже виконав. І, направду, якщо порівнювати, скажімо, той блок Столтенберга і початок шляху Рютте, то Столтенберг взяв НАТО взагалі, по суті, недієву організацію. Вони сенс просто свій втратили, пам'ятаєте? Навіть самому НАТО не вірили в то НАТО і не розуміло, нащо там не те, що 2 чи 2,5% платити, а нащо там 0,5% на нього витрачати, тому що всі розуміли, що він забюрократизований, він неефективна ця структура, і тільки, по суті, агресія Російської Федерації почала його з 13-14 року
реально реформувати, ну, якщо хочете, піднімати з мертвих таке НАТО. В НАТО з'явилось після холодної війни знову яскравий ворог, яскравий опонент. Тоді це був Радянський Союз, зараз Російська Федерація. Адже, ну, яка безпекова організація без опонента? Вона тоді просто, ну, втрачає свій абсолютний сенс. Ну і більше того, ми бачимо, що вже на цьому етапі НАТО стало досить серйозною безпековою організацією. Вони збільшили виробництво зброї, вони пішли по шляху стандартизації. Пам'ятаєте, да, коли нам передавали різні країни, різні зразки зброї натовські, які між собою не синхронізувалися. Ні. Ну погодьтесь, це катастрофа, направду, про яку на полі бою особливо. Да, всі мовчали, але направду такі проблеми були. І навіть наш президент відмічав, що Україна вже є набагато більше членом НАТО, аніж багато країн самого НАТО. Як мінімум по стандартам НАТО і, відповідно, роботи з різними видами озброєння. От. Тому, направду, я глибоко переконаний, що Столтенберг свою місію виконав, він зробив НАТО сильнішим, а тепер для НАТО потрібно просто визначатись, яким шляхом вони йдуть. І от тут, звичайно ж, позиція України, як на мене, також буде дуже серйозно, і позиція НАТО відносно України, в тому числі. Рюти потрібно буде вирішувати ключове питання. Чи вони бачать Україну дійсно в НАТО, чи вони готові сильно допомагати Україні, чи вони візьмуть якусь таку ізоляціоністську політику. І знову ж таки, третє питання, а яка буде роль Сполучених Штатів в цьому новому періоді НАТО? Я думаю, що про роль Сполучених Штатів ми до виборів точно не дізнаємося. Ну, можливо, кілька заяв, не більше. А скажіть, будь ласка, а от як ми побачимо, чи коли, точніше, і як, яким чином, через що ми можемо побачити нову позицію, ну, не нову позицію, а новий провід НАТО в особі Рюте на найближчому Рамштайні, наприклад, чи, можливо, з якимись іншими там подіями, ознаками і так далі? Що вам про це скаже? Я думаю, що, направду, конструктивна розмова вже відбулася, тому що для тих, хто, можливо, не знає, Рюти сьогодні в Києві. Так. Всі знають, бо був сюжет щойно, як мінімум. Да. Ну, я не бачив, що був сюжет, тому вважав за потрібне все ж таки це сказати. А сам факт того, що Рюти одразу приїхав до Києва, це про щось свідчить? Справа, 2-го, по суті, жовтня він вступив в посаду, і наступний день він в Україні. Це 100% без перебільшення говорить про те, що його слова – це не просто політичні символи, що Україна важлива для НАТО. Так, звичайно, Україна – це перший пріоритет НАТО. Ну і фактично чому? Він прибув на лінію фронту якраз країни, яка воює з противником. Так, Олексію, так я ж про що. Тобто в них, по суті, ну, дві дороги, і всі вони пов'язані з Україною. Перший варіант, або вони допомагають Україні, і ми доходимо до того самого справедливого і сталого миру на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй, або вони не допомагають Україні. Байден під час своєї історичної вже промови останньої на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, або вони беруть автомат в руки. Не допомагають Україні, воюють з Росією самі. Абсолютно правильно. Що так, що так. Ні, тільки другий варіант значно для них буде дорожчий. Абсолютно. І їм потрібно ці елементи просто дуже чітко розкладати. Я думаю, направду, десь приблизно в такому ракурсі, дружньому, поважному, але дуже конструктивному, сьогодні в їх відбувся розмова з нашим президентом Володимиром Зеленським. І все-таки коротко, Рюте – це умовно голуб чи умовно яструб? Мені здається, це балансир між голубами та яструбами, тому що він же ж заявив, да, про те, що я готовий працювати з обидвом кандидатами в президенти, хто б не виграв. Він з повагою відноситься до Камали Харріс, тому що, по суті, Байден лобіював його на цю посаду, ну, як мінімум, виступив публічно в його підтримку. А з Трампом він і так мав трек комунікаційних, сталих і дуже комплементарних до Трампа, до речі, взаємовідносин. І, до речі, у Рюте, ну, дивіться, тут же ще елементарна аналітика. Приходить демократи, приходить Камала Харріс. Ми зараз про це поговоримо. От, секунду, буквально якраз ми про Штати. Там майже фінішна пряма, 32 дні залишається до президентських виборів у США. Раніше за такий термін громадська думка була вже повністю сформована, а от зараз соціологи кажуть про
нову тенденцію. Будь-який гучний скандал чи помилка одного з кандидатів здатні до останнього змінити результати. І от рейтинги, прогнози, шанси просто зараз обговоримо з нашим спеціальним, звісно, кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю. Тож, які розклади, розкажи, будь ласка, на зараз? Розкажу з задоволенням, я слідкував за вашою дискусією, почув таку перехідну фразу до того, щоб зі мною поговорити, що ось якщо буде Камала Харріс один сценарій, якщо буде Дональд Трамп інший. І впевнений, що і у вас, і у наших глядачів є питання, ну а хто ж буде, які тенденції? І тенденція зараз в тому, що навіть в самих штабах кандидатів, ну вони публічно демонструють впевненість у перемозі, але чую неофіційно, що навіть в самих штабах кандидатів, навіть серед політтехнологів, немає чіткого розуміння, немає чіткої картини. А що буде далі, що станеться в день виборів. Ми бачимо зараз картину в цілому по країні, коли Камала Харріс зберігає стабільний відрив від Трампа, але це відрив, ну ось я дивлюсь, на 3-4%. І цього абсолютно недостатньо для того, щоб бути впевненою в результатах виборів. Тобто це приємно, це згадують в розмовах, це згадують на телеефірах, тобто показують цю перевагу. Але з одного боку, ну і відрив невеличкий, а з іншого боку, доля цих виборів вирішуватиметься, впевнений ви, багато говорити про це в ефірах, зовсім вже не на тих штатах і територіях, які вже визначились, а в так званих мінливих штатах, за які зараз йде основна боротьба. Щодо рейтингів, теж хочу пояснити, впевнений, що наші глядачі бачать абсолютно різні цифри в один і той самий день. Вони можуть з'явитися в новинах, з'явитися в соціальних мережах, з'явитися в пресі. Ну, виникає закономірне питання, які ж цифри правильні? Скажу вам, на диво, всі правильні. Справа в тому, що в Сполучених Штатах проводять величезну кількість зараз паралельно соціологічних опитувань. Ну і спілкуюсь багато з американськими колегами, які від великих видань висвітлюють ці вибори. Навіть є така негласна домовленість між журналістами, що зараз стали вираховувати середній бал серед всіх тих соціологічних опитувань, які є чинними на цей момент. Ну і ось, наприклад, якщо дивитися на показник популярності по всій країні, то середнє, здивуйтеся, з 221 опитування громадської думки дає майже 50% Харріс, ну якщо бути точним, 49,9 і 45,3 відсотка підтримки Трампа. Тобто, дивіться, різниця 4,6. Харріс потрохи вступила впізно в кампанію, але потрохи нарощує ці показники в умовах обмеженого часу. Ну і дебати кандидатів віце-президента цю тенденцію теж не збили. Але цього абсолютно недостатньо для того, щоб одна сторона чи інша була впевнена в перемозі ані зараз, ані ближче до виборів. Якщо говорити про те, що боротьба не за арифметичну більшість, це дійсно так. Ну і давайте подивимося на цю сімку мінливих штатів. Ну, ось, наприклад, Пенсильванія. Штат, де величезна кількість американських українців. Більше 100 тисяч, де українська тема дуже серйозно впливає на настрої. Але ось я беру свіжі цифри і бачу, що, наприклад, там зараз 48,2 за Харріс і 48,2 за Трампа. Тобто не просто, ну, десь співмірні величини, а абсолютно порівну. Ну, і, знаєте, в масштабах Америки же там 1000-2000 голосів. Ну, це ж ніщо. Але зараз в ситуації мінливих штатів це дійсно історія, коли будь-яка дільниця, будь-який штат, будь-який округ може абсолютно змінити ситуацію. Тобто, якщо ми розуміємо, що Каліфорнія, чи Вашингтон, чи Масачусет, чи Нью-Йорк були і завжди будуть за демократів, якщо провінційні Вайомінг, там Вірджинія, Алабама, вони завжди підтримують республіканців, то зараз сімка цих мінливих штатів дуже серйозно впливатиме на вибори, вирішуватиме все. Ну і дивлюся, що там, якщо сумарно подивитися на всі штати, лише 0,1% переваги Трампа. Ну, це теж ніщо, якщо говорити ще й про похибку соціологічну. Цікаво, що є виборчі Нострадамуси у Сполучених Штатах. Я навіть особисто знайомий з одним. Професор Алан Лайтман, історик, знаменитий історик, йому вже під 80. Ну, і ось всі останні роки він передбачає, у нього є така система, називається «Ключі до Білого Дому». Він передбачає результати виборів. Здивуєтеся, але правильно він передбачив результати 9 із 10 президентських кампаній в Америці. А зараз я зв'язувався, він каже, що за його розрахунками ця система ключів показує, що має перемогти Харріс, але знову ж таки, ну,
Критики кажуть професору Лайтману, що дивіться, ну ви ж з 10 разів один раз все одно помилилися, чому ж ви не можете помилитися 11-й? А що ще цікаво, що ім'я президента ми не знатимемо не тільки ось до моменту виборів, але і в день голосування, бо дуже часто бувало, я сам був присутній дуже часто в штабах кандидатів на в момент ночі виборів, що вже приходила соціологія, вже приходили екзит-поли, і дуже часто один з кандидатів, ну як це було з Хіллері, наприклад, визнавав свою поразку і визнавав перемогу іншого кандидата. Зараз, зважаючи на те, що різниця, що розрив, зокрема і у мінливих штатах, може бути абсолютно мінімальним, то вже зараз зрозуміло, що кандидати вимагатимуть проводити перерахунок, перераховувати бюлетені вручну. Ну і таким чином процес може затягнутися, процес може затягнутися надовго, ні у кого не буде зараз ані бажання, ані політичної волі визнавати свою поразку, якщо цифри будуть так, як зараз, відрізнятися там на якісь не просто десятки відсотків, а просто, можливо, на сотні голосів, на тисячі голосів. Можуть бути і суди, і перерахунки, і демонстрації. Ну, і знаєте, цей період політичної нестабільності, він же заважає Америці зосереджуватися на зовнішній політиці, всі зосереджені на виборах. Ну, і насправді це щастя для України, що є Байден, який не балотується. І ось в той період, який йому лишився при владі, він може завершувати свою політичну місію і допомагати Україні. Як це він робить? Поговоримо в наступному ефірі. У мене багато ексклюзивних інформації про Рамштайн, на якому він буде присутній. Льоша, колеги. Дмитре, дуже дякую тобі. Завжди чекаємо на інформацію від тебе зі Сполучених Штатів. Коли ти сказав про Нострадамуса, я думав, що зараз буде про астрологічний прогноз, але історик. Це вже добре. Дуже дякую тобі. Це з останніми новинами щодо виборів у США і ймовірного переможця. Був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Дякую. Отже, чого чекати Америці, точніше, від кандидатів у президенти, і Америці, і Україні. Продовжимо розмову про це з гостем нашої студії Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, отже, така незрозуміла досі для більшості українців ситуація у Сполучених Штатах. Я думаю, що навіть для когось з американців вона незрозуміла. От, і ми не скоро її зрозуміємо, але давайте поговоримо про що, про те, про що є. От Трамп, наприклад, напередодні виборів, значить, видав він фотоальбом з коментарями «Врятувати Америку». Там він робить акцент на спогади про свою діяльність, значить, на під час минулої каденції, 16-20 рік. Чи сприймає, чи вирішив Трамп чи його штаб використати той період як такий ностальгічний інструмент? Мовляв, от старі добрі часи, давайте повернімося. А в принципі, абсолютно так. Я думаю, це стало частиною такої виборчої стратегії команди Трампа і вже почав її реалізовувати під час дебатів віце-прем'єр-міністрів потенційних від демократів та республіканців, відповідно, Трампа та від Камали Харріс. Венс, він якраз згадував, що за часів Трампа в світі не було великих воєн. Слухайте, за часів іншого республіканця Рейгана в світі взагалі було все добре. Це чиста маніпуляція, це абсолютно очевидно. От, але вони намагаються якусь цю ретроспективу для себе, ну, позитивну, назад у майбутнє, шукати, так. Але все одно, мені здається, ця історія, вона більше якраз про загальну виборчу стратегію, да, команди Трампа, а не про те, що ми з вами говорили, пам'ятаєте, під час минулих ефірів, про те, що Трамп уже, знаєте, стратегію боротьби з своїм основним опонентом, Камалою Харріс. Отут мені, як в нього була проблема під час дебатів, направду так вона і залишається, тому що окрім якихось образ на своїх публічних виступах в сторону Камали, направду він нічого більше конструктивного не говорить, щоб могло дійсно якимось чином підняти його рейтинг, чи спустити її рейтинг, зіграти на пониження. Одним словом, поки що це якась таке дуже рутинна, дуже зав'язлива історія. От. І, Олексій, дозвольте все ж таки по... Ну, у нас сьогодні червоною лінією все ж таки НАТО. Звісно. І мені здається, також Трамп в цьому контексті, ну, його важливо проговорити. Да? Тому що, по суті... Ми починали, так. Да, ну, з чого починали, та тут, мені здається, і потрібно продовжити тільки в контексті Трампа, оскільки ми вже
переносили сторінку, да, на Америку. Приходу Трампа дійсно бояться в Європейському Союзі, тому що вони не розуміють, яка буде його стратегія відносно НАТО. Він вже його не один раз критикував. Вони вже чітко розуміють, що якщо він приходить, він буде наполягати на збільшенні відповідно внесків. І про що вже говорить і сам Рюте. Тут його позиція з Трампом абсолютно співпадають. І... Але ж найголовніша небезпека, ну, так би мовити, у Трампа навіть не це, а його непередбачуваність. Він же сьогодні може сказати одне, а завтра так. Поміняти позицію. Таке так, було? Більше того, а чи дасть збільшення видатків на НАТО в конкретних країнах НАТО, угу. Це здебільшого дублюється з країнами Європейського Союзу, дасть їм більше безпеки. Оце ж, в принципі, найголовніше абсолютно. Питання. Абсолютно тому що Сполучені Штати, вони далеко. А що таке НАТО? Це безпековий блок, направлений на протистояння з спочатку Радянським Союзом, ми сьогодні про це згадували, а тепер Російською Федерацією. Ну, тобто на першій лінії небезпеки все одно перебувають країни Європи. Ну так, ну, євроатлантичний блок, але Атлантиці поки що нічого майже не загрожує. Да, ні, ну там Рюте говорив під час своєї там першої промови про там на глобальність ініціатив НАТО. Ми побачимо, це вже почалося, в принципі, за часів на Столтенберга якась така часткова ця історія. Але це глобальна історія. От нас, як на мене, більше має цікавити, по-перше, а що будуть робити, яка стратегія саме європейських країн НАТО. Абсолютно, точно. Тому що, ну, по суті, а якщо окрім внесків ніяких більше не буде ініціатив, ну, тоді, мені здається, обґрунтованою буде зміна стратегії самих європейців, сказати, ну, окей, давайте тоді все ж таки робити європейську армію. Угу. Ну, а що, чекати на постійних зальотів безпілотників ракет на територію ЄС? А в цьому сенсі для нас це буде більш вигідно з точки зору нашої безпеки? Важко зараз моделювати настільки далеко, тому що дуже динамічно зараз розвивається ситуація. Як на мене, все одно вже в самому НАТО всі зрозуміли, що потрібно змінюватись і адаптуватись до вимог часу. І потрібно бути більш рішучими. Uh-huh. До речі, про це ж говорив наш президент, знову ж таки згадуючи атаку Ірану на Ізраїль, і знову ж таки згадуючи те, що союзники допомагають збивати ракети. І каже, ну, абсолютно справедливо зазначає, а чому там союзники і, перш за все, Сполучені Штати це роблять, а у нас не роблять. Uh-huh. Ні, направду, дуже правильно, тому що з однієї сторони ми підтримали Ізраїль і сказали про терористичну атаку відповідно Ірану, ми висловили з цього питання, а з іншої сторони ми знов активізували наше питання. Більше того, тут так, потрібно... Так само терористична війна, яку веде країна терористична. Терористка, котра закидує нас шахедами щогодини, вже здається, ні, судячи по тривозі. Тут перед Рюте потрібно поставити дуже абсолютно. Просте запитання. Якщо ви допомагаєте Ізраїлю, чому ви не допомагаєте Україні? Ні, навіть це простіше. Перше питання. Навіть ще простіше. Тому що тут те, що сказали ви, можна трішки по-різному інтерпретувати, розумієте? І це може Російська Федерація на цьому в публічному полі зіграти, типу, ще підвищуючи рівень ескалації, сказала, ага, ви підтримуєте з боку НАТО Україну в нашій війні, розумієте? Тут потрібно трішечки по-іншому. А скільки б вони ще будуть терпіти зальоти ракет і шахедів на їхню територію? Що їм без різниці життя та здоров'я своїх громадян, країн-членів НАТО? Що їм плювати на свіжий статут? Ні, ну поляки ж сказали, що погода завадила, насправді. Ні, їм ну, не плювати, погода. Да, ні, ну кажу, що їм без різниці на свій статут же ж НАТО, звісно, який вони розділяють? Ні, ну а як тоді? Про це говорить Латвія, про це говорить Румунія, про це говорить Сікорський. Дивіться, все це вказує на те, що НАТО перетворилося на таку, ну, я би не хотів казати мертву форму, так, але таку, ну, досить порожню, ми про це на самому початку розмови говорили, таку забюрократизовану систему. А Рюте, як ви слушно вказали, він такий реформатор, він спрощує в хорошому сенсі, так, схеми. Чи варто від нього чекати таких кроків? Чи варто від нього чекати кроків
отого самого кроку, що ну тоді давайте робити європейські. Я продовжу ваше запитання, так, дозвольте. Так. І чи він зможе цю ініціативу, яку ви зазначили, реалізувати разом з Байденом наприкінці його каденції, про що зараз так багато говорять, в принципі, в ЗМІ, коли він гіпотетично може зробити політичне запрошення в НАТО. Так, звичайно, про це мають проголосувати всі члени НАТО. Суто бюрократично, я думаю, це зараз просто неможливо, але якісь такі такий широкий жест, він може зробити. Прощальний привіт. Більше того, пам'ятаєте історію з Фінляндією та Швецією? Так, да? Її ж запросили, і хто дав їй гарантії безпеки до, ну, відповідно, на шляху цьому бюрократичному до НАТО? Британія та Сполучені Штати. Вони сказали, от допоки Швеція та Фінляндія йде до НАТО, ми забезпечимо гарантії відповідної їхньої безпеки. Чи поставлять хоча б питання та крюти з Байденом? Я думаю, ми побачимо вже найближчим часом. Побачимо найближчим часом, до виборів в Штатах 32 дні. І у нас гостем студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Я вам дуже дякую. Олексію, дякую за запрошення. Не встигаємо, ми завжди, якщо хочемо сказати, але ми намагаємося. Встигнемо, ми повторимо.